Фізична та психологічна реабілітація три роки тому в Україні почали активно пропагувати програму спортивної реабілітації учасників бойових дій. Кривий ріг став одним із перших міст, де долучились до цієї роботи. Міський координаційний центр допомоги учасникам бойових дій у зоні АТО ООС та членам їхніх родин започаткував одразу кілька напрямків, в основі яких була реабілітація ветеранів бойових дій через спорт, в числі знакових подій цього року. Створення футбольного клубу «Кривбас АТО». Нині за плечима команди вже понад півроку виступів на всеукраїнському рівні. Чи справдилися очікування, з якими народжувався клуб, та як футболісти долають супротив своїх опонентів, готові розказати гості спортивної середи. Це депутат міськради, голова міського координаційного центру та керівник команди Вікторія Третяк і президент ФК Кривбаса то Валерій Біляєв. Дякую, що завітали до нашої студії. Перше питання до вас, Вікторія. Я знаю, що створення футболістів... Клубу Кривбас безпосередньо воно мало на меті все ж таки от, ем, взяти такий аспект, як післявоєнна реабілітація бійців. І е, чи все вдалося у цьому напрямку? На що ви тоді сподівалися, як все йшло? Ну так, звісно, в першу чергу це реабілітація через спорт і наших діючих військових, і ветеранів, які вже повернули з зони бойових дій. Ми в перший рік створення нашої футбольної команди взяли таку високу планку одразу прийняти участь у всеукраїнській лізі. І залучали всіх бажаючих до гри в футбол. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що тут, де учасники бойових дій в футболі, ну, скажімо так, це в основному любителі, так? ті, хто хоч більш-менш вміє грати в футбол, хоче тренуватись, приймати участь. Тому ми залучали багатьох. Учасників бойових дій, родини безпосередньо проводили разом з іграми, виїзними матчами культурну таку присвітницьку діяльність, вони і відпочивали. Тобто, все в такому, знаєте, було в комплексі. Тому, звісно, планка була поставлена висока вийти в число переможців, чого ми і досягли. Ми стали однією з восьми кращих команд. Ми стали бронзовими призерами в дивізіоні Південь. Переможці сталися. так. Але чи було важко? Було важко і хлопцям, і нам, тому що, ну я ще раз повторюю, така висока планка була взята. Але тим не менше, сезон закінчено. Зроблені висновки, ми самі набули якогось досвіду і зараз новими силами вступаємо в новий сезон, реструктуризуємо команду. Ось у нас 4 грудня... Про це, до речі, ми поговоримо загальні пізніше. збори. А. так. Наступне запитання до Валерія. Валерію, я знаю, що вам загалом довелося умовно змінити прописку, і невідомо де більше ви знаходитесь, чи в рідному Зеленодольську, чи в Кривому Розі. Розкажіть, будь ласка, як от будувався цей робочий процес і в принципі, як от ця робота сприяла, все ж таки результату про який тільки що сказала Вікторія. Безпосередньо до результату ми дійдемо трошки пізніше. Добре, да. Два рази в неділю ми з ребятами приймали участь в футболі. Серед неділю, у нас в вечор проходили тренування на базі ФК, бувшого Гернік, зараз ФК Кривбас, і це в, в суботу, у нас проходили непосредственно ігри самої Ліги Атом. І починаючи вот, з березня і в вересня. Проходили соревнования. В вересні ми закінчили участь в чемпіонаті в нашому дивізіоні Південь. І перша половина жовтня ми були в Києві, в фінальній частині. Вікторія, я знаю, що ви от не тільки опікуєтеся справами клубу, а й і конкретно взятих людей, які прийшли по психологічну реабілітацію та от допомогу. Чи з'явилися вже якісь цікаві життєві історії тих, кому от саме потрапляння до колективу, таке от залучення до командної гри, все ж таки пішло на користь? Ну, звісно, ну, звісно, кожен своїм характером, темпераментом, так, як і всі живі люди. Але тим не менше через спорт, і це вже признано так в психологічній реабілітації. Це одна з найкращих, з найкращих реабілітаційних програм. Тому що особливо в активному виді спорту, так хлопці як то кажуть, нам нічого не треба, дайте потренуватись. Все, він на полі він забуває про все, про той свій стан. Який там був післявоєнний, чи на війні, і так далі, він окунається в спорт. Чи то футбол, чи то волейбол, будь-який активний вид спорту, він сприяє. І, звісно, і в нашій команді, слава Богу, на тренуваннях, на постійних, а в нас дуже часто були тренування, як сказав президент, мінімум, раз-два на тиждень хлопці тренували. Це постійно, так? якщо там виїзні матчі рідше, то тренування постійно. Ось Зараз сезон закінчився, а хлопці вже чекають, коли почнуться тренування. Хоча Ліга починається з березня, але тренуються вони. І вже їм хочеться на тренування, їм хочеться постійно тренуватись. Тому це дуже прекрасна реабілітація через футбол. Валерію, до речі, що можете сказати? От чи є якась різниця між професійними футболістами і саме вашими хлопцями, тими, хто влився вже у команду, яка пройшла такий перший іспит свій і вдалий? От е, різниця у плані, можливо, поведінки якогось, е, якогось командного духу, от е, що можете сказати, наскільки хлопці це вже такий єдиний такий бойовий механізм у роботі? Есть одно отличие. Профессиональные футболисты получают деньги, а наши ребята играют с удовольствием и за э, имя в карибаса АТО». Вот и вся разница. Стремление к футболу есть и там, и там. Особенно стремление к футболу наших ребят, любовь к футболу, защищать флаги футбольного клуба «Кривбас АТО», защищать имя нашего города «Кривбас». Вот это самое главное у наших ребят, э, скажем, стремление и желание. А профессиональный футболист, он играет за деньги Загалом, що характеризує от, е, саме сьогоднішній е, футбольний клуб Кривбас АТО, е, які якості допомагають команди, команді досягати результату? В, в першу чергу, це е, наш тренер Віктор Баков, який професійно тренує, тренує наших ребят з допомогою його е, таких от Э, мотивации, с помощью его э, умения, с помощью его э, наставления э, мы до, ну, идем к таким вот вершинам, мы достигли таких э, вершин, таких побед. Это первое. Второе, ребята, э, гордятся тем, что они живут в городе Кривой Рог. Они гордятся тем, что это город Кривбас, это святое имя. Они берут пример с наших старших товарищей из футбольного клуба Кривбас и Мотивация, одна из самых главных мотиваций на каждую игру было то, что мы каждый матч посвящали одному из погибших героев нашей, нашего города. Перед игрой мы посвящали ему называли имя, мы приглашали родственников, если это было возможно, на каждую игру родственников погибшего, кому посвящали. Ребята видели глаза мамы, видели глаза детей. И вот это была главная мотивация дать бой, победить и посвятить победу этому. Нашому герою до речі, Вікторія, от саме от така ідея влаштовувати домашні матчі, пригадуючи е, саме от героїв полеглих героїв у війні, е, і саме у зоні бойових дій, у зоні АТОС, це ваша ідея, чи це практика, яка використовується нині в Україні в принципі? Ну, до речі, це ідея була президента, і я з цим повністю погодилась. І хлопці погодились. Ми підтримали її, і кожного разу брали фотографію з музею з нашого героїв. А то вишитому рушничку запрошували батьків. Ну, це дивовижно, звісно, були такі ігри, тому що в першу чергу ми пам'ятаємо, поминаємо наших загиблих героїв. Батьки відчувають, що про їхніх синів. Ну, не забувають. Так. І хлопцям це додавало, звісно, сил таких, знаєте, звідкись брали сили. І навіть одну гру ми присвятили нашому загиблому меру. Теж тому, що Костянтин Юріч дуже допомагав нашій команді. Ці все знають це з дня ну, дня створення футбольного клубу. Тому і звісно йому було присвячено. Тому ось це дійсно підштовхувало. Ну, а ще я вам хочу сказати, що ви знаєте, у багатьох, от я знаю, я ж ними спілкуюся. Для них була мрія взагалі там ще з юнацьких років потрапити в лігу. Ну, скажімо так, якщо футболіст професійний, так ну він якимось чином, можливо, якщо він грає в якихось командах може. А самі любителі да, футболу, а ще учасники бойових дій, для них слово Ліга це така мрія не здійснена. А тут уявіть собі за рік, так, і вони всі потрапили в Лігу, вся команда. Тому що кожного разу ми не відділяли да, там, хто кращий, хто гірший. У нас вся команда, великий автобус був комфортабельний, і вони їхали і навіть. На Києві, вже хто міг, їхав, і всі були ну, дуже задоволені. Е, у нас же ж така цікава команда, приблизно половину так, у нас футболістів, діючі, військовослужбовці. Тому постійно відбувається ну, той, ротація, можна сказати. Да. Ті на навчаннях, ті на полігоні, ті в зоні бойових дій. І постійно ми ж розуміємо, що це такий живий організм, який ну, не може бути стало постійно на одному місці. Тому ось так підстраюємося, і ми, і хлопці, ну, приходиться. От в таких умовах так один з одним налаштовуватись. Важко, але тим не менш, результати досягнені великі завдяки президенту, завдяки тренеру. Дійсно, тренер у нас просто незамінний. І він погодився і бути тренером на новий сезон. Теж у нього такі амбітні цілі, звісно. І команда в нас прекрасна. Тому ми надіємося, що з новими силами тільки до перемоги досягнемо ще більших результатів. Валерію, а от до речі, от така ротація, яка відбувалася у команді в силу певних причин, вона допомагала складати певне от, е, певне уявлення про е, тих гравців, хто мають бути вже в основі, націлювати на важкі ігри з важкими опонентами, тим більше що вам вони дуже добре знайомі. От саме ротаційні у ці дії, е, чи привносили вони такий певний теж, от е, момент, такий присмак е, загострення у. Игре. Ну, конечно же, конечно. Если уже тренер, допустим, смотрит на игроков, он уже видит, какой игрок играет лучше, какой игрок немножко играет хуже. Он видит, допустим, игрока там, на какой-то определенной позиции. И когда этот игрок перед игрой там, по уважительным причинам выпадает, не может участвовать, там уехал э, в, на учения в поля, то, естественно, головная боль, надо ставить кого-то другого. Но, учитывая то, что у нас большое количество в составе команды, Поэтому как-то таковых вот особых причин, скажем, проблем из-за того, что кто-то выпал, а кто-то уехал, ну, особо не ощущали. Потому что всегда находились на одну позицию 2-3 человека, которые могут сыграть в любой момент. Ребята у нас практически все ровные, играют практически все одинаково. Есть там 2-3-4 человека, которые, скажем, уже с юных лет играют в футбол, играют на разных уровнях, ну, немножко выделялись. А остальные все одинаковые. Ну і звичайно, цільова частина нашої програми це, звичайно, саме змагальне підґрунтя. От розкажіть, я надаю слово і, і вам, Вікторії, вам Валерію, звичайно, бо це вже емоції, це вже те, що відбулося, і відбулося так, як хотіли. Щодо от, гри в дивізіоні Південь, і щодо гри у Кубку, які це були ігри, і як ви йшли до того результату, про який щойно сказали. <сélachio> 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 ну да, дивизион Пивдень. Мы с вами уже встречались на начале этих соревнований. Мы говорили, что наша команда Крибаса то попала в дивизион Пивдень. Игры были интересные, игры проходили в Одессе, в Николаеве, в Вознесенске, в Херсоне. Вот значит, из всех команд, которые были в дивизионе, как Виктория Андреевна сказала, мы взяли бронзу, взяли третье место. Нас опередили две команды. Это команда с Одессы, Пивдена Пальмира, и команда с Вознесенской, которая была в прошлом году чемпионом этого дивизиона Пивдень. Вот. Но ну, задача, которая стояла перед командой, войти в, призер, в призовые места в дивизионе и поехать на финальную часть в Киев. Задача эта была выполнена. Мы выехали в Киев, в Киеве попали тоже в группу, в которой вместе с нами играли команда Зинкиев, а то это Полтавская область, команда Ураган вместо Сумы. И лидером нашей группы это была команда Выланято. Волынь, которая не первый год уже участвует в лиге а то, которая достигала больших высот. По играм в группе в Киеве, вот в этой группе, мы выиграли два раза и с Волынью сыграли в ничью. По итогам этих игр мы прошли в одну четвертую. Ну и уже вот в одной четвертой мы там, скажем так, споткнулись, проиграли опытной команде с Управление, Центральное управление СБУ э, Украины. Они чемпионы 2019 -го года. 1-0 мы им проиграли. К сожалению, дальше наш путь остановился. Но задача, которая была, мы даже, скажем так, чуть-чуть перевыполнили. От команди всі хороші, команди всі перший год лише створення. Так да. можна було б це сходинки ці розділити там на декілька років. А ви вже у першому році таку планку ви восьмерку кращих із 98. З 98 команд. Ми вісімці ці найкращих. Це великий результат. Так ну на президенту лежала задача організаційна, так само ліги. На мені була покладена задача безпосередньо фінансування забезпечення команди. Ну, Немаловажну роль, звісно, відіграло те, що команда була всім забезпечена і завдяки місту, і завдяки е, нашій там, і спонсорській підтримці, і так далі. І найкращим полем, і автобусами, і формою, і інвентарем. Тобто все-все необхідне. І, звісно, ми намагались, я ж ще раз повторюсь, так, кожен виїзд, зробити його культурним таким відпочинком разом з родинами. Це була і подорож. Так, так. так. Ту ж саму Одесу у нас половина наших навіть на море не виїжджали ніколи, ну, тому що працюють на війні за браком часу, а так і на морі побували. Тобто такі програми ми старались їм ну, заодно, скажімо так, влаштувати. Тому я все-таки бачу, що результат у нас дуже відмінний, цілі досягнуто і з новими силами, з новим натхненням, вже з досвідом. Ну, Валерія Вікторовича то був раніше досвід. У нього була інша раніше команда. Він в нас досвіду до такого не було участі у Всеукраїнській лізі. Тому я вже бачу як керівник, як спланувати на наступний рік так, уже і фінансування, і забезпечення, і ну, такі ось моменти, на які треба звернути увагу. Ну, це лише покращити покращить наш шлях, наші завдання. І я думаю, все вийде. Ми зараз тим більше ще беремо і в команду таких професійних гравців, учасників бойових дій Це дозволяє формат? так, так, так лі так, так саме головне, щоб він був учасником бойових дій. Так, тут же ж умови в Лізі, це ж ліга серед учасників бойових дій. Тому обов'язково, що він учасник бойових дій. Ну і звісно, грав футбол. Так. Тому, так, підсилення дуже важливо. Так, підсилення дуже важливо, бо ми ж вже ставимо вищі цілі, вже в нас амбіції вищі, так. Тому, але майже вся команда збережена, хто хоче залишитись на новий сезон, ми ось проведемо загальні збори. У нас там, згідно положення, обирається капітан на наступний рік, там, тренер. Ну, Віктор вже буде далі тренером, медик, психолог, фотограф. Тобто весь склад в команді повинен бути, у нас постійно супроводжує організаційні моменти за тренування, за поля. Тобто план уже на наступний Рік зараз озвучимо і з новими силами, ага. вже, ну, в старій новій форматі команди йдемо вперед і досягаємо нових цілей. Я думаю, що в нас все вийде ага. і все буде як найкраще в новому ага. сезоні. Валерію, коли стартує новий сезон, і, в принципі, як ви от цю міжсезонну паузу хочете будувати, все ж таки потрібно, я так гадаю, не втрачати форму, тобто, які от у цьому плані у вас? на Митке? Новый сезон стартует во второй половине марта, где-то в начале апреля. Мы сейчас после, как сказал Виктория Виктор Андреевна, проведем сборы команды. Потом отпустим команду на каникулы, на рождественские каникулы. На, это, на, <laughs> да. на праздники, да. Пусть они побудут с семьей, отметят Новый год, Старый Новый год, Рождество. После Рождества мы планируем собираться и начинать трениров тренировки. Если, конечно, это не помешает нам ситуация с ковидом. Щоб вже к марту, к апрелю месяцу подойти в формі, сыгранной і вступить в новий сезон, в новий чемпіонат, в новий дев'ятий сезон. Лігія Том. Вікторія. Ну і до вас, як до представниці координаційного центру, таке запитання, що готує координаційний центр, теж із можливих таких спортивних заходів. От саме чим завершити рік спортивних заходів, ну скажу так, що на жаль, карантин. На жаль, і ми ті всі новорічні заходи, які зазвичай же ж ми проводимо, зараз от думаємо, як же і діткам подарувати свято всім нашим родинам, і хлопцям, і сім'ям загиблих, і так, щоб не порушити карантин, і масові заходи ми провести не можемо. Тому поки не можу я сказати, яким чином ми зараз плануємо на грудень. чи нам попустяться рамки нашого карантину, червоної зони, від цього буде залежати проведення і закінчення нашого року. Тому планували більярд ми ще, ви ж бачили, в нас проходили такі так, матчі. Я так? про це, до речі, так, і Так, думав. Да, планували. Ну, знову ж таки, ось зараз ми сплануємо на грудень, я вже точніше скажу. А так, закінчуємо рік. Думаю, прекрасно ми його закінчуємо. І в тихому спокійному режимі будемо вітати з подарунками це точно всі наші родини із солодкими. І побачимо, я ж таки, як ми це проведемо, але я думаю, що ми за рік зробили все можливе, аби наші родини загиблих, наші учасники бойових дій отримали як найбільше допомоги, підтримки і через спорт, і через всі ті заходи психологічні, які ми проводимо. Дякую вам за цікаве спілкування. Від себе хочу сказати, що цей рік суттєво посилив роботу громадського активу в напрямку спортивної реабілітації ветеранів бойових дій. Найбільш помітні досягнення року це проведення у нашому місті всеукраїнських ігор Корених і, безперечно, залучення Кривого Рогу до всеукраїнського футбольного формату Ліги АТО. А це не тільки робота у колективі, а й подорожі Україною постійний змагальний процес. Реабілітація через спорт дієві ліки для тих, хто пережив стрес у бойових зіткненнях. Переконані всіх, хто нині підтримує наших військовослужбовців на шляху до спортивних рекордів. А ми чекаємо і віримо, що криворізькі футболісти ще не раз заявлять про себе на стадіонах країни. Час нашої програми. Ми вичерпано. Я дякую нашим гостям за те, що прийшли, і до зустрічі наступної спортивної середи.